Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми на пасіці вже в кінці серпня і виконуємо роботу по переселенню відводків в пусті гнізда в наших вуликах на одній з передгірних пасік Кузького району. Працюючи по обстеженню, зокрема, пасік і Міжгірщини, і Рахівського району, як недавно ми це робили у відділі, я звернув увагу на те, що вулики дуже часто знаходяться у не зовсім гігієнічному, так би мовити, стані. Пасічники дуже часто не вміють якісно доглядати за своїми вуликами, і це кінець кінцем може призвести до появи певних інфекційних захворювань. Тому я хотів би розповісти, як ми робимо в себе в торговій марці «Медкарпат» подібні роботи. Так? Зрозуміло, що живучи у вулику певний час, бджолина сім'я виділяє певні органічні свої, скажімо, відходи. Так? Є біологія бджоли, яка обумовлює виділення певні навіть на частинки дна. Це і матки спражняються, зокрема, наприклад, і бджоли, вилітаючи, прилітаючи з вулика, виконуючи ряд різних робіт внутривуликових, втрачають певні рештки квіткового пилку, якісь органічні залишки, скажімо, з сотів, воску і таке інше. І все це так чи інакше накопичується перш за все на днові вулика і на бокових бічних стінках цього вулика. І зрозуміло, з роками ця вся органічна така суміш є чудовим субстратом для розвитку певних патогенних мікроорганізмів. І якщо періодично ми, обслуговуючи свої бджоли, не будемо стерилізувати буквально такі всі поверхні внутрі у вулику, то однозначно з часом ми ризикуємо отримати якісь проблеми на пасіці. Значить, що потрібно враховувати і на що звертати увагу при підготовці гнізда, де жили бджоли раніше, і по тій чи іншій причині вони зникли там. В нашому випадку це об'єднання сімей після продажі пакетів, де матки не облетілися і по тим чи іншим причинам ми не змогли вчасно підсадити. Так? І от залишилось пусте гніздечко. Рядом є хороша сім'я, вона вже готується до зими, а от безпосередньо звернути, якщо увагу на оце гніздо, де раніше жила цілий рік і не один рік сім'я, воно знаходиться в такому стані, що потребує серйозного догляду. Для того, щоб стерилізувати і якісно підготувати гніздо, оце, що ви бачите, до заселення відводків, а відводки от вони перед вами, ми їх створювали на іншій пасіці, 4-рамкові відводки, де зараз облетілися, працюють молоді матки, там вже є багато корму, є печатний розплід. Ми їх будемо пересаджувати у вулик, але вулик має бути чистий. Значить, перше, що має пам'ятати кожен пасічник, це свій інструмент – стамеска. Пасічна стамеска має бути відмінно нагострена. Тобто нагострити стамеску – це теж певні знання і певне вміння, яке можна зробити на каменях, на точильних станках з дрібним каменем. Тобто не грубий камінь має бути, а мілка фракція дуже. Це близько сотні там, чи 120-й може бути камінь. І це може давати такий досить такий точний кромку ріжущу самої стамески. Наші стамески, ці, що є звичайні, пасічні, які випускаються в Україні, насправді дуже хороші стамески, сталь дуже якісна, хороша. І не дивлячись на доступну ціну, порівнюючи з аналогами з нержавійки, виконують свою роботу дуже якісно, дуже гарно. І я хочу продемонструвати, як саме вони її виконують, так, якщо гарно загострена стамеска. От є у нас вулик і є у нас, ви бачите, передня стінка. Я вже почав її був чистити, а потім, відповідно, попросив свого Вікторчика, сина, відзняти матеріал. От бачите, стружка буквально таки сходить з усіх поверхонь і появляється біла дошка. Всі рештки прополісу, якісь органічні там залишки, які були у нас у вулику, вони буквально таки можуть бути зняті до такого стану, практично, як вулик був
період його виготовлення. Те ж саме або обов'язково це стосується дна. Потрібно, коли рухати стамескою, розвертати кут ріжущої кромки приблизно під 45 градусів до волокон повздовжніх деревини. Це дає можливість зрізати тонку стружку з поверхні якраз доски. Якщо ви будете під прямим кутом тримати або повздовжня, ну, успіх буде менший. І от можу продемонструвати, як насправді працює наша стамеска. От, бачите? Чому важливо про це пам'ятати? Дуже часто пасічники недооцінюють механічну очистку вулика. Роблять її або досить тупою стамескою, або інколи практично її не виконують взагалі. Ну от, таким шляхом, якщо правильно працювати, ми з одного гнізда вулика повинні зрізати шар поверхневий деревини, який створить фактично цю стружку в об'ємі, ну, не менше як півлітрової банки. Так? Півлітрової до 700, умовно кажучи, мілілітрів об'єму. І це дуже важливо для того, щоб дійсно поверхні були очищені. Це перший етап механічної очистки. Другий етап буде у нас продовжуватися завдяки дизрозчину. Здебільшого на пасіці ми використовуємо як дизрозчин відомий вже серед пасічників екоцид. Так? Це препарат більш такий м'якої дії, лояльний і до рук пасічника навіть, і до поверхонь різних, і до бджіл. Допускається навіть аерозольно обробляти самі бджоли у випадку появи певних, ну, скажімо, таких навіть захворювань вірусної навіть природи або бактеріальних легких форм. Як розводиться цей препарат? Така нормальна доза – це 50 грам препарату на 5 літрів води. Розчиняється він дуже швидко, утворюється такий розового кольору розчин. І цим розчином ми обробляємо всі поверхні або користуємося безпосередньо вже на господарстві. Треба не забувати, що є доступний і цілком ефективний такий препарат, як формалін. Він здебільшого продається у вигляді концентрату. Ми зараз вирішили придбати собі таку пляшечку цього формаліну. Він має великий термін придатності, його хватить на багато років нашому великому господарству. Розведення готується 3%. Він досить агресивний дизрозчин, тому бажано використовувати щіточку, так, щоб менше контактували з руками ці, значить, дизрозчин. Дозуємо, звичайно, шприцом. На літр йде відповідно 30 грам, значить, нашого цього препарату формаліну. І щіточкою ми потім обробляємо дно і всі поверхні вулика, що, ну, робить вулик буквально таки стерильним по відношенню до певної патогенної мікрофлори. І це є дуже важливий підхід взагалі, от така робота, значить, якісного такого очистки і дезінфекції вулика для того, щоб ми унеможливили буквально таки перенесення певних захворювань або поширення певних хвороб, які так чи інакше на великих пасіках можливі. І чим далі зараз ми працюємо з бджолами і бачимо, наскільки все ж таки наші бджоли стають більш чутливі до захворювань інфекційних. Це зв'язано, звичайно, із пасічником, з технологіями лікування, зокрема, від кліщової інвазії, і з екологією, і з іншими, ну, впливами, які є зараз на бджіл. Імунітет їх так чи інакше може бути ослаблений, і це все призводить до того, що на господарствах можуть появлятися часом інколи рецидиви певних захворювань. Страшного в цьому нічого немає, просто вміло, якісно потрібно знати боротися з ними. А що стосується вуликів, то тільки у чистому, гарно продезінфікованому вулику бджоли можуть якісно, гарно розвиватися, бути рентабельними,
радувати свого пасічника і розвиватися до максимальної сили. Тільки чистий, ідеально, гігієнічно, якісно підготовлений вулик. Це основа успішної роботи з бджолами. Ну що, шановні колеги, ми закінчили механічну очистку нашого гнізда. І я хочу колегам продемонструвати, скільки стружки після такої механічної очистки повинно бути зокрема в вулику лежаку. От бачите, оці всі поверхні, всі стінки ми зняли буквально таки за допомогою його величності гострої пасічної стамески. І перед вами приблизно така кількість стружки, яка повинна бути після механічної очистки. Зараз ми її акуратно зберемо, всю зметемо і перейдемо до наступного етапу роботи. А зараз нам потрібно продезінфікувати механічно очищені поверхні нашого вулика відповідним дезрозчином. В даному випадку у нас є розведений і вже працюємо з 3% розчином формаліну, який дає найбільш, напевно, таки якісну дезінфекцію будь-яких поверхонь. Треба зрозуміло пам'ятати, що він є досить таким агресивним дезрозчином. Потрібно дати обов'язково можливість йому трошки випаруватися, підсохнути всім поверхням і вже тільки після того пересаджувати в нове гніздо наше вже відводок або сім'ю. Почищений механічно вулик і продезінфікований, ми зараз заселяємо нашим відводком. Як це ми робимо? Зрозуміло, що відводок створений був у середині липня і тіснота вже була в цих 4 рамочних ящиках. Тому зараз ми разом з переселенням розширяємо трошечки це гніздо до 6 гніздових стільничків. Крайній біля діафрагми ми розміщуємо стільник з відповідно рамкою боковою, яка має достатньо меду. Потім ставимо для роботи матки ще кремовий такий коричневатий теж стільник. Наступний стільник іде вже освоєний бджолами. Ви бачите, 2 такі рамочки ми кладемо далі. І фактично їхня крайня кроюча рамка буде фактично формувати основне гніздо. Для того, щоб весною вони мали ще один гарно освоєний стільник, вже зараз ми ставимо додатковий стільник. І збоку додаємо рамочку вощини. У ящику у нас ще залишилось досить багато бджіл. Ми їх відповідно теж переселяємо на нове гніздо. Пересаджений відводочок зараз ми обробимо полосками з тауфлувалінатом з шпона, який відповідно розташовуємо в передній частині рамок. У нас всюди на гніздах стоять розділювачі Гофмана, тому прямо зажимаємо через розділювачі Гофмана. Стараємося розташувати таким чином, щоб якраз розплодні рамки були перекриті полосками. У нас досить пізній час, оскільки відводки раніше ми не могли пересаджувати, вже кінець буквально серпня, останні дні. І нам терміново потрібно провести якісну і ефективну літню обробку. Тому ми ставимо навіть на такий відводок 2 полоски тауфлувалінатового шпону. Через місяць ці полоски обов'язково треба буде забрати. І проводимо підгодівлю. Традиційно це ми робимо за нашою методикою з 3-літровими відрами, з відповідними дирочками. Створюємо вакуум всередині відра і у верх дном стані встановлюємо його прямо зверху над гніздом нашого відводка. Ці 3 літра сиропчика наші бджілки будуть
забирати приблизно 4 дні. І це створить ефект додаткового підтримуючого взятку, стимулювати буде матку до яйцекладки. І дуже важливо, що цей метод підгодівлі не викликає нападів. В серпні, кінці місяці, особливо в Закарпатті, напевно не тільки, дуже часто можуть бути якраз злодійства і напади, які ми самі часом провокуємо. Користуючись таким методом підгодівлі, зрозуміло, що напади будуть мінімально можливі. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал.